Вадим. Скільки років вам? 47. Як давно ви в гвардії наступаєте? Ну, вже другий тиждень закінчується. Як ви в нього попали? Анкету заповнив на сайті Штурм.gov.ua, якщо я не помиляюся. Все, потім мені досить швидко передзвонили, побалакали і пішов я у ЦНАП, свій місцевий, у місті Дніпро. А чому ви рішили записатися? Та як чому? Тому що наступати треба. Треба виганяти погану русню звідси. Тому що я, як всі, я сподіваюся, розумію, що треба, чим більше народу буде воювати проти русні, тим скоріше вона закінчиться. Ось в цьому і пішов. Ні, ну я просто... У мирному житті був актором кіно і спортсменом. Здебільше ролі бандитів у мене були, бо в мене така статура не дуже доброзичлива. А в проєктах, ну, майже усі наші вітчизняні серіали, я майже у всіх працював. Ну, фізична підготовка має бути на достатньо високому рівні, і людина має це розуміти. І я, моя думка така, у людей, які ще не мобілізовані, було достатньо часу, щоб привести до певного рівня фізичну підготовку та військову. Сам вболівальник металіста. З дитинства, з 7 років вже вболіваю, ну, займаюся футболом. І всі мої побратими, які також були в складі фанатського, ну, руху, вболівали за металіст, зараз знаходяться у різних підрозділах. Там важко, але що робити, треба вчитися. Це може врятувати не тільки моє життя, а й життя моїх побратимів. Це по-перше. По-друге, ну, наснаги додає, що у нас дуже дружній підрозділ. Всі розуміють, всі допомагають, підтримують. І підтримує мотивація, що це ми на своїй землі, і нам треба берегти не тільки себе, а й всіх інших українців та інших людей, які знаходяться на території України. Вчимо постійно. Навіть той же самий турнікет, навіть самий банальний турнікет. Але треба пам'ятати, ці рукавички потрібно відпрацьовувати завжди і кожного дня. Конкретно в цьому підрозділі я вже 3 роки. От. Підготовка максимальна і медицина, і тактика, і вогнева підготовка на вищому рівні. Тому що ми розуміємо, що щоб перемогти, треба бути сильними, треба вміти стріляти, треба знати досконало тактичну медицину. Як мінімум у кожного військовослужбовця, це мій совіт, моя практика, мінімум 4. 4 кінцівки, 4 турнікети. Люди різні, є з досвідом, є без досвіду. Ну, ті люди, які без досвіду, вони проходять ще додатковий курс підготовки. І потім долучається до основних видів підготовки. Значить, підготовка у нас проводиться поетапно. Перший етап – це одиночна підготовка особового складу. Другий етап – підготовка спеціалістів за призначенням, наприклад, таких як снайпера, гранатометники, кулеметники, екіпажі БТР, ну, і інші. І третій етап у нас – це колективна підготовка у складі відділення, взвода, роти. Продовжується набір, приходять люди,